А якщо взяти? Ми спробуємо. Павук. Вже кичі один тут поки. Таблетки, я ж кажу, я не розумію, як працюють. О, павука вже кинув, гля. Він що в жопі в мене ж нове, чи що? Пригнав на мене павук, я його, это... Доїдай. Мачканув. Пригнав. Доїдай, дай, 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 дай. Я перший. Можна, блядь, вилучити, що за хуйня? Боже, 40 років. Спина знову, я не розумію. Це мені вже подобається. Бжежечки зіч. Попив. Відкривай. Дай, дай. Пошов нахуй, мій він, щоб в жопі в мене ж не вичі, що? Тахара. О. Бан. Дура. Дай, дай. Я п'єрай. Ой, повертається. Мінус один. Жека справа. Мінус два. Я небезпечний. Боже. Ой, яка в них маленька точка. Як її дефати? Відкривай. Дуже що-то і проходить. О. Оп. Оп, дякую, дякую, дякую. Трошки тримаю, але дуже сильно. Дай, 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 дай. Я перший. Блять, у ці снайпера, сука. З чого з такого смішного стріляють? Воно. Іди ти нахуй зі своїм телебаченням. Гля, отут я влучаю. Блять, ну заїбав просто. А ну долетить? Ні, ні, ні. Так, а що по щиту? Щиту я одразу покачав. Та я просто вмирав одразу. Тому що волхак. Алло, а працює? А як це виключити? Регалон же не напише туру-туру-ру. І Діма не вимкне ушкодження стену. Блять, ну короче, ну просто нормальні тексти погнали.